Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях Олексій Мушак, депутат 8-го скликання партії «Блок Петра Порошенка», колишній радник прем'єр-міністра Гончарука. Вітаю. Моє вітання вам та нашим глядачам. І от я думаю, що для того, щоб почати наше інтерв'ю, варто було б замислитися над фундаментальними питаннями і курсу нашої держави. Ви підтримуєте курс України до Європейського Союзу? Ну, однозначно, я за це голосував, коли були зміни до Конституції. Ну, якщо от подивитися в деталі, от що для вас суверенітет України і незалежність України? Тому що, якщо подивитися об'єктивно, у нас незалежність України, яка прописана в Конституції, це час від одного союзу, тобто радянського, до європейського. Як ви ставитесь до того, що незалежність все ж таки це більше розгорнуте поняття і участь у якомусь союзі – це обмеження суверенітету держави? І це якось трошки дивно, коли от у нас така історія, що незалежність з одного союзу до іншого і такий от шлях. От вам не здається, що це дійсно дивно? Ну, давайте так. Ви задали глибинне таке питання, яке там не тільки для України, воно взагалі, мабуть, для світу всього. Тому що, якщо ви подивитеся там... Але чи... дуже цікаво. Да, чи є там суверенні держави? Ну, таке питання. В ісконно, то, як ви хочете сказати, там, понятті. От, суверенна, значить, от все, ні від кого не залежу, що хочете, роблю і все інше. Ну, як Сполучені Штати, Китай чи Росія. А ні, батенька, а Сполучені Штати Америки, задамо собі питання. От вони кажуть, значить, Росія вплинула на наші вибори. Тобто, яким ти можеш бути суверенною державою, якщо інша держава впливає на процес, як ти вибираєш лідера держави? Це все ж таки піар-технології всередині Сполучених Штатів, які між собою конкурують. А це вже інше питання, але якщо офіційні особи кажуть, що да, вплив був, якщо це був вплив, значить ти не до кінця суверенний. Та сама історія, наприклад, з Великобританією, коли вони кажуть, що теж нас з Брексітом теж для нас був вплив. Тобто хтось вплинув на те, щоб визначити, чи Британії бути в Європейському Союзі, чи не бути в Європейському Союзі. І так ми переходимо до багато-багато питань, і, по суті, зійдемося до того, що в класичному понятті суверенітету залишилася, мабуть, єдина країна в світі – це Північна Корея. Ну, там все чітко, якби. От сказав великий Кім Чен Ін, значить, так і є. А якщо хтось вважає по-іншому, то він зустрінеться з Всевишнім найближчим часом і може там вже перевірити вірність своєї точки зору. Тенденція світу наступна. Ви повинні бути в союзі з кимось. Ну, там, Італія, коли ви з італійцями спілкуєтеся, вони кажуть, ну, слухайте, Італія ж класна історія. Довга, ну, країна там бере свою історію там з Рима, з значить, Римської імперії, все інше. Але чого ви, я питав у них, чого ви там вирішили об'єднатися в Європейський Союз? Він каже, а тому що так легше захищати свої інтереси. Ну, там... а Швейцарія, яким чином тоді захищати свої інтереси? А батенька, Швейцарія все дуже просто. Суверенітет, якщо ви думаєте, що у них є, то він залишився в дуже маленькій сфері. Класичний суверенітет. Ну, просто відбувається зараз переосмислення суверенітету. Дивіться, Швейцарія відмовилася від банківської тайни. Розвідка Німеччини за 4 мільйони доларів євро купила у хакерів інформацію про багатих німців, які тримають свої гроші в Швейцарії. Це був тоді шкандаль. Да? Ну, якби, чи є країна, яку, наприклад, заставили відмовитися від... Я думаю, якщо б це були державні швейцарські банки, я б, можливо, аналізував. Ну, а якщо вони комерційні, це просто рейдерська, хакерська атака. Але це ж було порушення закону Швейцарії, тому що от дані, вони ж там зберігалися, вони ж там цим законом об'єднувалися і все інше. Тому дивіться, давайте тепер про Україну. Україна, так сталося, що вона на цьому, от її роздирають постійно, там, два таких великих полюсу притягнення. Ну, один уже більше, інший там все зменшується і там входить в якийсь этот, архаїзм. Тому дивіться, для себе Україна вибрала, що їй краще йти по шляху європейських цінностей, вон там базові такі цінності. Чи є Україна якби незалежною в плані того, що от, що вона хоче, то вона робить? Не є, тому що кожна країна вже перестала такою бути. Значить, чи є глобальний інтерес України в тому, щоб бути в Європейському Союзі? 100%. Це і права людей, і якби ринок збуту, і можливості, і, ну, насправді, там, чому це цивілізаційний вибір. Чи є суверенітет? Ну, дивіться, я є прихильником того, що поки ви фінансово не є незалежними,
говорити про якісь інші речі дуже складно. Так от Україні для того, щоб повноцінно бути або там наближатися до того суверенітету, про який ви питали, треба їй бути фінансово незалежним. Тому що коли ми там кажемо про МВФ, дивіться, будь-які перемовини визначаються вашим балансом. Якщо у вас діра в балансі, ну, у вас там немає грошей, результат буде зрозумілий. От. Досить цікава теорія, але от я обізнаний, що ви займалися криптовалютою. Да. І що от, займався? Можливо, зараз ще займаєтеся. І якщо от проаналізувати, все ж таки грошей буде більше у того, хто їх друкує. І тут резервні валюти, і інші питання. І ми ж розуміємо, що гривня не входить до резервних валют. Ну і не буде входити, і юань не входить. І юань, до речі, вже не входить. Батеньки, не входить. І якщо подивитись на окремі новини, входять. Але от якщо от проаналізувати, якщо ми навіть і вступимо до Європейського Союзу, теоретично у нас в Конституції записано, і ви за це голосували. Що далі? Ми ж розуміємо, що там не буде якогось рівноправного партнерства. Там буде домінувати Німеччина, Франція, а Україна буде на затворках історії, як то кажуть. І говорити про те, що в нас будуть якісь там інші стандарти, що в нас хтось закидає грошима, ну це теж все неправда, це не світиться. Дивіться, закидати грошима, нам не треба, щоб нас закидували грошима. От, коли хтось там дає гроші, це завжди, як би ми там не ставилися до цього, це завжди за собою веде зобов'язання. Тобто проблема не в тому, що ти береш гроші, проблема в тих зобов'язаннях, яких ти на себе взяв. І тобі треба, ну і нам треба визначатися і робити так, що коли нам дають гроші, щоб вимоги, які до нас ставили, якби з цими грошами, вони співпадали нашим глобальним інтересам. От якщо у вас це виходить... Це неможливо. Це... Ні, дивіться, це можливо. Ну, наприклад, якби я там вважаю, що історія зв'язана... Давайте я приклад вам зроблю. Скільки там було, значить, ціна на газ, що не можна її робити ринковою, там все інше. Президентська кампанія деяких кандидатів, які програли, вона побудована була на тому, що там два рази зменшимо ціну на газ, чи чотири рази зменшимо ціну на газ. Але дивіться, як тільки ми зробили ринкову ціну на газ, і як тільки ми зробили синхронізацію з європейським ринком газовим, у нас з'явилася можливість отримувати дешевий газ, тому що в Європі газ пішов дуже сильно вниз. І у нас він в ціні пішов дуже сильно вниз. А, наприклад, в Білорусі газ зараз дорожче, значить, ніж в Україні. Тому що у них є зав'язаність з російським ринком. А, стривайте, а де пішов вниз, якщо у нас ціна як була дуже висока, так і залишилася? А це ви коли останній раз за газ платили? Якщо подивитися платіжки, які були в 19-му і 20-му, неправда. Там, я плачу щороку. Там дуже невелика різниця. Ні. Так дивіться. Вони там просто ділять на різні напрямки. Просто... Вони до цього ділили на різні напрямки, це тільки це було в одному рахунку. Дивіться, давайте так. Ринок, що для побутових споживачів, ну там для українців, він наразі якби не є там вільним. Він є структурованим і він... Є у нас монополіст «Нафтогаз», який диктує ціну, ну, якби йому диктує ціну НКРЕ через Кабмін, а він уже якби там диктує ціну цю. Але дивіться, якщо ви подивитесь про, для промислових підприємств, то ціна в свій час, я пам'ятаю, була там 12 тисяч гривень. Зараз остання, якщо не помиляюся, вона там близько 3. Тобто вона в 4 рази впала. Оце вам означає, коли ви приєднуєтеся до європейського ринку, а це означає, як ви можете скористатися з цих можливостей, які якби Європа великий споживач. Значить, туди багато заходять різних постачальників, і ви можете вигравати від того, що там велика конкуренція і є постачальники. А, наприклад, з електроенергією такої історії немає, тому що ринок електроенергії у нас якби свій острівець стабільності з Рінатом Ахметовим і ДТЕКом, якби монополія. Ми не інтегруємося в європейський ринок, і ми будемо відгрібати дорогу і неякісну електрику на відміну від уже наразі дешевого і вільного ринку газу. Тобто в Європі є дешевша електроенергія, ніж у нас атомна? Да, так дивіться, атомна, ні, так дивіться. То, що атомна у нас дешевша, вона ж дешевша у вас де? Вона у вас дешевша на атомній станції. На атомних електростанціях, так. Да. А от поки вона дійде до вас... Так це вже корупційна складова. Ні, це не корупційна складова, це просто нереформований ринок. Ну, можна корупцію називати по-різному. Але ну, все ви називаєте таки, так, я називаю так. Дивіться, я ж розумієте, мене звикли, якби, ну, все ж таки вимуштрувала історія, що коли ви там кажете корупція,
то ви повинні там довести це. Ну так, так. Ну, от, якщо ви... Там, дивіться, зрозумійте правильно. Об'єктив. Дмитро, зрозумійте правильно. Є корупція, є зловживання службовим становищем. Давайте, от конкретно є... по газу. Ну ви ж розумієте, що ми не купуємо європейський газ, ми купуємо російський, а з так званого реверсу просто на офшорні прокладки у нас просто йде дельта грошей, які фактично з кишень українців забирають, і досі ця схема, вона не поламана, можна і ми досі... І таким чином просто дивіться, платимо. Це називається схема заміщення. Куди? Це називається схема заміщення. Точно же так, коли Польща каже, що вона купує норвезький газ, то вона не купує норвезький газ. Якби відбувається схема заміщення, що норвеги продають, умовно кажучи, там Німеччині, а Німеччина продає Польщі, або там не продає Польщі, або якби передає газ, який їхній в Польщі знаходиться в родовищах. І це вважається там, фактично, як ви правильно кажете, газ, наприклад, він не нікуди не дівався, але по документам і по ціні він такий, якби ви купували газ в Норвегії, і він вам більш є вигідний. Тобто історія зараз з газом, для нас, використовуючи ці моделі, вона є більш вигідна, ніж ми б купували напряму в Росії. От і все. Якщо у нас віртуальний трансфер цього газу, ми ж розуміємо, що за цей віртуальний трансфер, фактично ж він нікуди не перетікає, він просто використовується в Україні. І що? Да. На прокладки, які в офшорах знаходяться, теж осідає частина прибутку, яка теоретично мала б залишатися у кишенях українців. І це ж факт. Ні. Значить, дивіться, у вас є, там, мовно кажучи, там, я думаю, зараз десь 50-60 постачальників газу. Кожен з них якби, може цю вам модель запропонувати, про яку ви сказали. Значить, коли у вас є така конкуренція, то те, що ви кажете, в кишені повинно би залишатися, воно стає дуже-дуже маленьким. Да? За рахунок конкуренції. А, наприклад, у нас же була пряма, як доска, схема, що купуйте газ напряму в Росії. Тільки ціна зараз цього газу, зараз можна купити напряму газу в Росії. Але вони нам пропонують ціну вищу, ніж то, що ми зараз можемо через віртуальний реверс отримати з Європи. Можливо, просто російські компанії чи російські підприємці і в темі, і в долі наші корупційні схеми. Хочуть бути в темі, і в долі. Давайте я поясню, як... Так ми ж все одно використовуємо їхній газ. Їм у будь-якому разі вони отримують прибуток. Не зовсім так. Значить, дивіться, давайте я постараюся пояснити. Наприклад, значить, вони як нам хочуть виставити ціну? Ну там, умовно кажучи, по австрійському хабу. Да? Ми кажемо, що хлопці, ми вас там не будемо купувати за ціною австрійського хабу. Ми готові вас купувати за ціною австрійський хаб, мінус наше транспортування. Вони кажуть, нам так не вигідно. Тоді ми, значить, робимо наступну історію з, наприклад, поляками або з кимось. Кажемо, от вам же ви ж купуєте на цьому, на австрійському хабі. Да, кажуть, купуєте, там ціна, наприклад, 100 доларів. Але вам ще треба заплатити за транспорт, за транзит через Україну цього газу. Ну, і вони просто діляться своєю маржою, і ми ділимося своєю маржою. І на виході ми отримуємо дешевше. Дивіться, факт в тому, що газ зараз у нас пішов по ціні вниз. І це є перевага, коли ми інтегруємося до європейського ринку. І так само можна там, по іншим показникам показати, чому інтеграція до європейського ринку, зокрема, і євроінтеграція загалом. Хоча тут дивіться, якщо ви мене спитаєте, там, чи треба якби Україні там, ламіться безбожно в Європейський Союз, я би тут питав, що треба все дуже добре зважувати. І для нас наразі, наприклад, більш є там, вигідна історія, коли ми інтегруємося до їхнього ринку, маємо доступ до їхнього ринку, можемо вільно подорожувати. І це, умовно кажучи, для нас там, на найближчі 10 років більш є зрозуміла і хороша історія, ніж там, повноцінна інтеграція. Але це вже така, знаєте, там, дискусія... там, 20-річної перспективи. Да? Тобто от зараз би зосередитися на тому, що треба нам доступ до ринку європейського, треба нам вільний доступ, щоб громадяни України могли також вільно їздити в Європу. Цього на найближчі там, 10 років нам от з головою. І паралельно треба рухатися до того, щоб ми інтегрувалися з європейським ринком, як ми зробили по газу. І там по іншим речам так само треба зробити. Ну, якщо от подивитися так от об'єктивно, все ж таки, якщо повернутися до першого питання, верніше, питання, яке було... Про суверенітет і незалежність? Так, так, так. Якщо от об'єктивно подивитися, Україна втрачає у суверенітеті, і це ж факт. Ні.
Чому вона втрачає суверенітет? Якщо вона бере участь в якомусь союзі, це фактично є певні обмежені суверенітету так, України як тоді всі держави. Беруть участь в якомусь союзі? Є дуже багато держав, які не входять до Європейського Союзу. І Швейцарія, до речі, гарний цьому приклад. Дивіться, ну Швейцарія з ними зав'язана по саме не хочу. Да? Швейцарія має з ними єдиний візовий, значить, от візи, дивіться, ви по візі Європейського Союзу можете приїхати в Швейцарію. Вам не треба Так, як зараз і в Україні. Да. Тобто, дивіться, якщо, наприклад, я отримую в посольстві, ну, зараз вже не отримав, але в свій час, коли я отримав посольство, наприклад, там, Угорщина. Безвізовий простір, це дуже безвізовий добре. Простір. Далі. Але дивіться, якщо конкретно брати, навіщо брати з себе якісь інші зобов'язання, якщо можна просто крапку поставити і сказати, хлопці, ми нейтральна країна, давайте не будемо нейтральна країна, використовувати нашу територію для геополітичних інтересів і ігор. Слухайте, ну, які геополітичні інтереси? Значить, історія з нейтральною країною була популярна в 2000-х роках. Там Тарута, Чалий, от вони там казали, що от ми повинні бути нейтральними. Всі, ну, там був Олександр Чалий або Володимир Чалий. Ну, суть в тому, що давайте ми будемо якби нейтральні, як там фіни, як, умовно кажучи, Швейцарії, тоді буде нам щастя. Бо у нас є Будапештський меморандум і все інше. Виявилося, що щастя в цьому немає, тому що на нас Росія напала, і ніякі гарантії про ненапад вони не діють, якщо ти не маєш сильної своєї армії. Це раз, і якщо ти не маєш сильних союзників. Це два. Ну, тому що ми поставлені в такій ситуації, що коли проти Росії сам на сам ми не можемо з нею боротися, а за допомогою союзників ми її нормально потріпали. Як там по міжнародним судам, так і в пряму військову історію. Дивіться, у вас, бабу, у нас, давайте так, наприклад, якщо ви кажете про союзи і інші речі. Я просто хочу зрозуміти логіку. Якщо ми йдемо до Європейського Союзу, ми ж об'єктивно розуміємо, що там Болгарія вирішує значно менше, ніж Франція чи Німеччина. Болгарія економіку має менше, ніж Німеччина чи Франція. Якщо у вас є сильна економіка, ви можете якби борсатися нормально. Поляки якби борсуються, і от вони там займають окремо завжди позицію. Британія, до речі, мала дуже сильну економіку, і вона навіть вийшла з Європейського Союзу, а ми туди йдемо. Дивіться, тому що умови створювали такі, що країни, які хочуть мати потужну економіку, попадається ж таки в залежність більше від флагманів Європейського Союзу. І тут треба зрозуміти, Україна хоче просто бути країною третього світу в Європейському Союзі, що все ж таки мати змогу без якихось обмежень розвиватися. Ну, це не протирічить один іншому. Якщо ми навіть подивимося на от конкретну ситуацію в Україні і на договір про Євроасоціацію. Да. Зараз дуже багато наших промисловців, вони кажуть, що Україна дуже втратила з цього приводу. Ану, давайте, розкажіть мені. І якщо от подивитися об'єктивно, зараз вже і «Слуги народу» навіть кажуть, що треба переглядати умови цієї Євроасоціації. Вам здається, що це не просто так робиться? І все ж таки треба робити тут кроки для того, щоб Україна, як держава, мала більш простір для маневру і розвитку своєї економіки. Дивіться, пане Дмитро, значить, з приводу того, що там треба переглядати. Так воно, ну якщо, шановні народні депутати від «Слуги народу», просто там почитають і подивляться, кожні 5 років є перегляд умов торгової частини з Євросоюзом. От ми до кінця цього року, якби там зараз від нас там Тарас Качка цим займається, це торговий представник України, він же перший заступник чи заступник міністра економіки. Тобто процедура наступна. Зараз ми з ними домовляємося, які питання ми будемо порушувати, і в наступному році ми будемо переглядати нашу торгівельну угоду. І так відбувається кожні 5 років. Тобто проблема в тому, якщо ми там хочемо свою історію зробити, то проблема в тому, що треба добре готуватися і добре відстоювати свої інтереси. Ми, наприклад, можемо там підняти квоти по якимось там речам і мати більшу долю на європейському ринку. Та я тут погоджуюся, але тут конкретно вже в цьому питання. Якщо ми інтегруємося в Європейський Союз, у нас падає переговорна позиція. Ми чого? Більш в залежність стаємо від європейських бюрократів. Дивіться, ну вони залежні від нас. Ні, не факт. Там ще є перемовина. Ви підписуєте спільний договір.
ви підписуєте спільний договір. Там інше питання, який базовий договір був підписаний, наскільки він там був добре пророблений. Тобто ви вірите, що у нас більш буде гарні умови, ніж у Болгарії, якщо ми вступимо до Європейського Союзу? Ну, дивіться, незважаючи на те, що економіка у нас гірша. Найближчі 20 років якби, нам треба активно працювати, щоб підійти по стандартам до того, щоб до Європейського Союзу. Там, по внутрішній політиці, по національній безпеці, по макроекономічній безпеці і ну, якби, по речам, які зв'язані взагалі з вашими доходами. Якщо ви там хочете сказати, там, інтегруватися нам в Європу чи не інтегруватися, ну, українці вже ногами свій вибір зробили, ну, вони там туди інтегруються. Да? Ну, вони просто всі... для того, якщо у нас економіка розвалюється, якщо у нас підприємства не можуть конкурувати з європейськими. Які не можуть конкурувати? Давайте розберемося. Я зараз бачу статистику, і в нас економіка падає. І, ну, і зараз про коронавірус, тут дуже важко, звісно, підрахувати, наскільки конкретно вона впала, якщо не чіпати коронавірус, але все ж таки. Ми бачимо, що у нас економічні показники дуже такі незадовільні. І зараз говорити за те, що ми зараз от будемо інтегруватися і будемо отримувати так, альтернативи, яку ви пропонуєте? Розвиватися самим. От ми ж зараз бачили, що нещодавно, добре, ринок збуту у вас який? Намагалися просто наші парламентарі протягнути закон щодо... Про локалізацію? Щодо так, щоб... Смотрите, ідіотський закон, тому що вони не розуміють проблематику локалізації. Одразу ми почули реакцію Євросоюзу, що європейські банки просто заблокують фінансування наших компаній. Дивіться. А якщо вони гроші дешевші, ми бачимо, що... Так у них і ризик немає... інші, і доходності інші. Давайте так. Значить, ну, так і яка різниця? Для України все одно гірше, як для держави. Ні, значить, дивіться. Давайте локалізацію відрізняти від того, що у нас є перша домовленість з Європейським Союзом. І ми там їх повинні слідкувати. Так, як вони то, в тому числі повинні якби, свої домовленості з нами також реалізовувати. Це є якби, двосторонній рух. Що стосується локалізації загалом, то дивіться, не в локалізації проблема. Тобто робочі місця в Україні не потрібні? Ні, дивіться, ви повинні знаходити... Давайте я вам приклад, якби, от є класичний приклад. Давайте якби, будемо, зробимо локалізацію так. Значить, наприклад, будемо говорити про те, що якщо ви щось хочете в Україні продавати, локалізуйте тут і інші речі робіть. Приклад з Крюківським вагонобудівним заводом. От вони кажуть, давайте буде локалізація, значить, буде перевага української продукції над західною продукцією і все інше. Ну, по-перше, коли ви проводите тендера, ви насправді, якщо встановлюєте основну ціну, критерій ціна, українські підприємства завжди виграють. Ну, тому що у них ціна менша. Тобто у вас насправді проблема не в законі про локалізацію, у вас проблема до вимог тендерів. Да? Друга проблема, значить, від того, що закон ви приймете, гроші на купівлю продукції, вони не з'являться. От, наприклад, Укрзалізниця... Вони як витрачалися, так і будуть витрачатися. Ну дивіться, ну Укрзалізниця... Просто не... пріоритет буде український. Ні, не буде. Дивіться, ну як от, же не буде, якщо ну, це буде в законі прописано? Ну як? Ну дивіться, ну от а як не буде? Он буде купівля автомобілів. Трансформаторів. Ми, до речі, ну, окей, дуже трансформатори, так а що, якщо ви по ціні, якщо ви підете трансформатори, так історія ж була з Запорізьким трансформаторним зводом наступна. Це була історія 16-го року. Папірця не вистачало якогось. Ні, дивіться, Запорізький трансформаторний завод, якщо не помиляюся, десь 16-17 рік на декілька сотень мільйонів доларів отримав замовлення в Україні. Він хотів якби там цифру цю під мільярд зробити, але йому сказали, що, ну, друже, якби, от є ти. Є, наприклад, інші виробники. Ми купуємо тебе, але ти не можеш порівняно там з АББ або з Сіменсом в два рази вищу ціну мати. А закон про локалізацію це каже, що от він там повинен до 40% може мати вищу ціну, ніж його... До 40% абсолютно нормально, що в нас в Україні будувалися робочі місця. Та, ну не будуть вони будувати. Ну, якщо ні, у нас дивіться, це не зв'язані речі. Це є обман і ілюзія. Тобто, якщо менше промисловості, краще для України, так? Ні, дивіться, ви для себе повинні вирішити, що буде драйвером вас. Промисловість вже не є драйвером, там ні в Європі, тобто, ні... То Україні не потрібна промисловість? Потрібна, але як ви хочете її стимулювати? Якщо ви хочете стимулювати промисловість через тендерні закупівлі на державних підприємствах... Ну, наприклад, як Європейський Союз. Вони добре, дуже добре стимулюють дотаціями. Наприклад, Airbus отримують просто мільярди доларів дотацій. І так і зараз, цей, значить, ну, це Антонов це отримає приклад. Мільярди гривень дотацій. І що? Це Антонову допомогло? Так постривайте, от я привів приклад Європейського Союзу. Чекайте, Антонову це зараз допомогло? Зараз конфлікт з Боїнгом, щоб Європейський Союз не датував свої підприємства. Які конкретний приклад. Які механізми ви отримуєте? Дивіться, в Європі все просто.
Значить, з Боїнгами і з Ербасами все просто. Є, по суті, два великих виробника в світі. От і все, і вони між собою бодаються. А коли у вас там 10 виробників, такої історії немає. Там, умовно кажучи, Штати підтримують Боїнг, Європа підтримує Airbus. Україна хоче підтримувати Антонов, але нічого не виходить. Антонов – це інша тематика. Дивіться, там в Антонов ми вклали… Ще окремо треба програма, щоб там розібратися. Да. Ну, так в Антонов скільки… Але от якщо брати на конкретно на прикладах, от трансформаторний завод, можна конкретний закон приклад? Про локалізацію, і ми бачимо таку неадекватну реакцію з боку наших партнерів Європейського Союзу. Закон так про… де ж вона адекватна, якщо дивіться, вони у себе… можуть це робити, а ми не можемо. Ні, дивіться, ви повинні дивитися, як це європейці роблять. Наприклад, європейці можуть давати, коли ви навіть подивитеся дотації, що вони кажуть європейці, то вони або там податкові дотації дають, що, наприклад, ви повинні менше податків платити. Я ж не проти, якщо ви хочете там підтримувати Антонов, давайте зробимо, що він взагалі не буде платити податки в Україні. У нас, якщо не помиляюсь, по меморандуму МВФ там записано, що ми не можемо знижувати податки. Для цей. Ну, але дивіться, ви тоді повинні робити або компенсацію якусь робити, або ще якісь речі робити. Тобто, цей... Хоча б закон, якраз, який гарантував, ну, дивіться, ну, закон, хоча б дивіться, ну, закон про локалізацію, не путайте закон про локалізацію з підтримкою українських підприємств. Вони це не зв'язано. Від того, що у вас буде закон про локалізацію, там на українські підприємства не будуть завалені замовленнями. Тому що якщо є критерієм ціна, проста річ, що давайте будемо всі закупки робити по мінімальній ціні. І у вас українські компанії будуть вигравати все. От все вони будуть вигравати, бо вони дешевші, ніж європейські аналоги. Але коли ви кажете, що є українська компанія, значить давайте і плюс 40% будемо до ціни додавати, можливість за кордонними аналогами, у вас просто на 40% хтось буде мати корупцію. І все. Ну, це раз. І друге, дивіться, ви ж, мабуть, так, як були б зацікавлені в тому, щоб гроші з бюджету України тратилися, ну, ефективно ж. От у нас камера, ну, от ви подивіться, у нас камера, вона ж там не в Пирятині зроблена. Не виробляють просто. І не в Шостці зроблена. А що ви вирішили? Виробляють у нас в Україні. Ну, не виробляють у нас в Україні камери. Так дивіться, так тоді в чому сумс? А от трансформатори виробляють. Ну, трансформатори, дивіться, я глибоко знаю історію по трансформаторам. Там є Запорізький трансформаторний завод, Хмельницьк виробляє трансформатори. У вас, якщо ви ставите, вони дешевші, ніж Європа. Якщо ви ставите, я хочу трансформатор по самій нижчій ціні, вам не треба закон про локалізацію, вони виграють. Але якщо ви вже ставите іншу проблематику, наприклад, там по якості, да, там є моменти, щось краще, щось гірше, але дивіться. Ні, я зараз хочу зрозуміти, от ви зараз відстоюєте інтереси фактично Європейського Союзу. Ні, я не відстоюю інтереси Європейського Союзу, я відстоюю інтереси України. І от я задаю питання, от яким же чином можна у нас підняти кількість місць робочих. Ну це не через закупки з бюджету. Ми бачимо конкретні приклади, як Євросоюз все ж таки відстоює свої робочі місця. І ви зараз виступаєте все ж таки на стороні Європейського Союзу. Ні, дивіться, Союзу. Перше. Як тоді? Ні, давайте так, ще раз. Я за те, щоб підтримували український бізнес. Тепер питання, як його підтримувати. Закон про локалізацію? Ну, це є ілюзія, що Мерседес завод в Україну перенесе? Чи Тойота завод в Україну зробить? Чи хто зробить завод в Україні? В них непогано виходить. Дивіться, ну так це ж історія, ну так дивіться, от якщо ви подивитеся, як, наприклад, відбувалося закон про локалізацію і інші речі в 90-х роках, так у нас ДЕО якби, от дивіться, все, що ми будемо робити, коли ми закриваємося від зовнішнього ринку, це в нас буде виходити ДЕО. Ні, ДЕО Ланос і похорони цього ДЕО Ланосу, коли в нас так, євробляхи з'явилися, це проблеми наших посадовців, які не змогли нормально відкоригувати законодавство. Так, а що ви думаєте, що зараз воно буде якось по-іншому? Це питання на вулиці. Що ви думаєте, що якось воно по-іншому? Я захищаю інтереси. Тобто в нас буде все одно все погано, у нас і нічого буде треба не робити. От дивіться, у нас Ланос вийде, якщо ви хочете тобто ви закриватися. Ви не вірите, що в Україні можна виробляти щось якісне? Чи як? Дивіться, ну те, що виробляється екстра, воно отрималося без державної допомоги. Якщо ви подивитеся IT робить там екстра-клас, але там державної допомоги не було. Коли ви хочете, наприклад, ну давайте ще раз, там в мене ж була дискусія з промисловцями. Треба чітко зрозуміти, значить, що в чому є глобальна проблема України. Глобальна проблема України є в великих її ризиках країнових. Ну, умовно кажучи, не дуже в нас вірять, тому що ми сумасшедші. Тому що ми, з одного боку, каже президент, що я підписую меморандум з МВФ і я гарантую незалежність. А на другий день каже, що якби, ну, у нас там дуже незалежні 6 банки, ну ми скоро їх там доб'ємо. Коли ви так кажете,
вам тоді перестають вірити. Якщо вам перестають вірити, для вас стають великими і дуже дорогими гроші. Тому там для України вартість грошей, вона висока, там під 10%. А для Польщі, яка є зрозумілою, вона там низька, там 2%. І ви цю маржу 8% не переб'єте, якщо особливо вам треба довгий проєкт робити. Тому якщо ви хочете захищати інтереси України, а ми хочемо захищати інтереси України, треба бути послідовними, прогнозованими і грамотними. А коли ми з одної речі, дивіться, Європейський же Союз сказав, що от якщо ви хочете закон локалізацію, окей, але це порушує якби договір з нами. Ми його можемо прийняти. Але якщо ми порушуємо договір, значить з тої сторони також але якби... Але ми вас не будемо кредитувати, тоді українські підприємства... Так, а не беріть тоді бабки. Ні, так дивіться, а як ви хочете історію? Ну, я кажу, дивіться, що вони відстоюють свої інтереси. Та, ну, при чому тут вони відстоюють свої інтереси? До речі, дуже гарно. Там точно в договорі в нас з Європейським Союзом немає. Якщо ми його порушуємо, в нас просто закривають фінансування наших компаній в європейських банках. Там точно такого немає. Наші компанії не кредитуються в європейських банках, я вам хочу сказати, тому що наші компанії Кидалова. Тому що Ахметов Кидалова, Пінчук Кидалова, Тарута Кидалова. Так тоді чому так українські високопосадовці дуже серйозно сприйняли ці загрози, якщо у нас ніхто там не кредитується? А, не кредитується. Спитайте вони, що вони так сприйняли. Ну, дивіться, ще раз. Чому туди Європейський Союз тоді, в принципі, заявив про це? Якщо в чиновників була б логіка, якщо в нас ніхто там не кредитується, тоді сенс таких заяв. Ну, ви трошки самі собі... Чому? Ще раз, поясніть, будь ласка. Противоречите. А в чому я протиріччя один одного? Ну, тобто, ви кажете, що європейські чиновники роблять заяву з умови того, що ніяка українська компанія там не кредитує сенс такої заяви. Вони точно знали, що це буде дієво, і це дійсно дієво. Ні, дивіться, хто кредитується? Ну, я просто знаю, там, ну, давайте, хто кредитується в Європі? Та усі наші олігархи там мають компанії. Наші олігархи – це іждивенці з синдромом попрошайки. Вибачте, але вони представляють промислові групи наші в Україні. Нічого вони не представляють. Тобто олігархи не впливають на нашу промисловість. Вони, але дивіться, вони, вони впливають, але вони банкроти. Ну дивіться, Пінчук з Інтерпайпом – це банкрот. Ахметов – це банкрот. Ну от вони там кажуть, що ми круті, але вони банкроти. Тарута – це банкрот. Бахматюк – банкрот. Всі банкроти. Так, дивіться, ну так це ж, а значить, що тоді? Ну, у нас так, в Україні тоді... підприємства працюють, продукція виробляється. Щось, ну, так ви дивіться фінансові показники їхні. От за великим бізнесом точно не треба бігати. Це люди, які, на жаль, не зможуть і не можуть генерувати додаткової вартості. Ну, вони не здатні на це. Ви там подивіться, ну, я просто досліджую цю історію. Якщо подивитися 10 років статки українських олігархів, і зараз ви побачите, що всі вони усохли. Ну, це треба умудритися, коли у світі грошей стало більше, самому в грошах усохнути. Але вони в цьому умудрилися. Можливо, просто там на все вони показують? Ну, може, вони не все показують, але питання, знову ж таки, там Коломойський, йому все заморозили. Тоже банкрот, ще один, до речі. Тому дивіться, не треба в цю дискурс іти з великим бізнесом, що йому щось погано. Йому погано не через те, що закони в Україні є, йому погано через те, що він просто безграмотно керує своїм бізнесом. Ну, власник. Тобто усі представники наших промислових груп, вони просто погані, погано керують, чи як? Ну, а хто гарно керує, з вашої точки зору? Дивіться, є дві компанії, які точно можна, ну, з великих, які точно можна сказати, що класно керуються. МХП, ну, три. МХП, Кернел і Ферекспа. Ферекспа – це компанія, яка класно керується. От Ферекспа в цьому плані можна підтримувати. Правда, у них якби з власниками є питання, да, у української правоохоронної системи. Але компанія грамотно зроблена. Дивіться, є там, наприклад, Укрграфіт, компанія, яка якісно робиться. Дивіться, ті, які не просять, ну, наприклад, ті, які там не виступають, що дайте нам локалізацію, або дайте нам дешеві кредити, от ті працюють якісно. А всі інші, у них є проблеми, ну... Таке, можливо, наші олігархи просто спеціально роблять із своїх компаній банкроти, щоб потім попросити допомоги у держави і може бути. Ну, на халяву так отримати грошей. Ну, так, я так розумію, так роблять усі. Ні, фактично, дивіться, так, ви за це виступаєте, не я. Я проти цього виступаю. Я просто хочу зрозуміти, ви ж були у Верховній Раді, ви ж бачили цю ситуацію, ви ж якимось чином намагалися її вирішити. Звісно, ну,
І чому у вас не закону? І чому у вас не вийшло? Ну, дивіться, ну там, наприклад, я схему Роттердам плюс. Да, ми там боролися проти неї, подавали в судовому порядку, якби і скасовували, інші там речі робили. Ну, більш того, якби президент України, якщо не помиляюся, якби зайшов на ті історії, що з Роттердам плюс треба боротися. Ну, а зараз, якби там в нього ситуація помінялася. Сам з собою ще як боротися? Ну, я ж не можу говорити за нього. Ну так, звісно. От хай прийде до нас на інтерв'ю, скаже, як він хоче боротися. Не хоче чомусь. Слухайте, ну нічого, прийде. Але поміняється. Дивіться. Коли люди, у владі, вони по одному дивляться, коли буде там влади. Позиція зрозуміла. Тобто намагалися, але не вийшло. Якщо от чого не вийшло? Дивіться, якісь речі, які я відстоював, в мене виходили. Якщо ви хочете поборотися з корупцією, найкращий спосіб це збільшити конкуренцію. Там те, що стосувалося аграрної галузі, якою я там займався, яку я там розумію, ну у нас вийшло збільшити конкуренцію. Ми корупцію практично там з галузі прибрали, крім державних дотацій. От державні дотації це останній грааль, який в мене добре, не вийшов. Давайте побити про аграрія. Ми зараз бачили дуже такі от веселі та гарні плівки Порошенка Байдена. Про Порошенка Путіна я навіть не буду підіймати це питання, там просто смішно. От ми чули, як продається посада генерального прокурора, і можливо, саме з цього приводу не вийшло вам побороти корупцію, тому що якщо контролювати генерального прокурора, ніяке розслідування просто не відбудеться. Ну, ви там давайте так по Байдену історія ж вона ж була відома. Він сам про це в своїй книзі писав. Значить, я коли був в Штатах, але ж так, щоб явно от зрозуміти, що в Україні ну вони все вважали, дивіться, я питав у них, а ви не вважаєте, що це корупція? Ну це в Штати. Я там з багатьма спілкувався. Не кажете, корупція. А говорить, може це й була корупція, але тоді якби це була принципова, це була політика. Але це була наша корупція. Ні, тоді була це була політика штатів по відношенню до України, що якби от там повинен хтось бути, що людина значить, не там справляється своїми посадовими обов'язками, і вона повинна бути поміняна. Ну там багато всього там по Шокіну було, по іншим речам було. І от. От як ви вважаєте, чому у нас в Україні, навіть якщо є такі факти, не відбувається ніяких там посадок, не судів, нічого? А кого хочете посадити? Байдена ви хочете посадити? Да, можна почати з Порошенка. Так його, вроді би, там, цей, по судам там 20 справ якби, не вилазить звідти. Та ні, там його за якусь нісенітність, що він не там підпис. Ну якщо за нісенітність, значить ви не можете, ну, значить, не можуть знайти, значить безграмотний. Якщо не можуть за нісенітність, значить безграмотний. Можливо, просто вже вдалося з Зеленським домовитися про ціну на нового генерального прокурора. Чи не вважаєте ви, що це доцільно? Ну, можливо, якщо ми бачили, як Порошенко продає посаду генерального прокурора. Він не продавав посаду генерального прокурора. Ну, можна трактувати по-іншому, але мільярд України за це отримали. Він, якщо вже так ви хочете підколоть, то Порошенко якби продавав звільнення генерального прокурора, але не посаду. Посаду він на плівках чітко бачив, чітко видно, що він погоджував кандидатуру Луценка на цю посаду, і це об'єктивно і звільнення, і нового генерального прокурора. Дивіться, ну так, а що, ви вважаєте, що це, що Луценко, якби, це був штик Вашингтона? Я не знаю, якщо його погодили, можна сказати, мабуть, ні. Так? Можу вам сказати, ні. Мі там Міла Іванович, да, якщо не помиляюся, Марія Іванович, то вона там з Луценком, якби, не знаходила ніколи спільної мови. Ну, тому просто, дивіться, Луценка він не продавав. Просто, угрупування в Сполучених Штатах були різні, і тому що... Ну, і це, тому ми, знаєте, конфлікти, це ми сидимо в київській студії і вважаємо, що в Штатах, значить, тільки думають, що ні, там в Україні. Ми бачили просто переговори президента України з Байденом, от і все. І ми просто робимо ви висновки. Ви переговори просто приводу не бачили. Ну, наприклад, я знаю, там китайського лідера з американським лідером. Ще якимись історіями. Так, але у нас є факти, тому ми, я думаю, бачите, маємо прозора, повне, право, країна. Повне право все ж таки робити висновки якісь. От як ви вважаєте, в Україні можливо подолати корупцію, якщо кандидатура генерального прокурора, вона знаходиться під впливом за кордон? Дивіться, кандидатура генерального прокурора по законодавству, якому ми прийняли, не є принциповою для боротьби з корупцією. Страшну річ вам скажу. Тобто вона не більш приймає рішення? Ні, а дивіться, а якщо ви подивитеся, це процесуальний нагляд.
І то, якби, що стосується корупції тільки низького рівня, висока корупція – це НАБУ і САП. Тобто зараз от не підписують підозри Порошенко, і саме генеральний прокурор – це корупція вищого рівня. І ви вважаєте, що генеральний прокурор не впливає на корупцію в Україні? Дивіться, якщо у Порошенка, його ж дергають не за корупцію. Ну, там немає корупції. Там є або те, що він віддавав наказ. Якщо аналізувати, за що його зараз притягають до суду, це по мілочам. Ну, це взагалі якби історія некрасива. І це дійсно якась нісенітниця. А от якщо брати плівки, брати конкретно кузні на Рибальському, як він у себе купував зброю, таке інше, і не платив налоги, податки. Це окрема ще тема. І от незрозуміло, чому саме генеральний прокурор не підписує ці саме підозри, які вже фактично ДБР надали генеральному прокурору. І це означає, що корупцію на вищому рівні блокує генеральний прокурор. Ви зараз кажете, що генеральний прокурор не впливає зовсім на процес. Ні, не то, що не впливаю. На процеси дивіться. Значить, по корупції, які з генеральним прокурором. Ну, там не про корупцію, там про зловживання якісь, або інші якісь речі, або про порушення закону. Там про корупцію поки що нічого там немає. Зараз йде мова, якщо брати останній суд, що Порошенка на один день особистого зобов'язання його хотіли притягнути до цієї відповідальності за те, що він начебто чиновника з контрозвідки не таким чином підписав указ. Ну, це бред. Я розумію, що це бред. Всі розуміють, що це бред. Всі знають, що це корупціонер, мародер та інше. Але ми не бачимо підписання підозри генеральним прокурором. І тут в мене питання. Якщо попередній генеральний прокурор, його посаду продали, як так відбувається, що ми не бачимо конкретних дій з боку генеральної прокуратури конкретно в цьому випадку? У вас дуже складна точка зору. Значить, попередній прокурор у нас був Рябошапка. Це був 100% людина Зеленського. Я маю на увазі попереднього Луценка. Якщо Луценка, ну дивіться, у Луценка були непрості завжди стосунки з Порошенка, це я вам можу 100% сказати, да? Інтереси, я так розумію, якщо брати розмову Порошенка з Байденом, все ж таки дійсно були конфлікти інтересів, тому що він працював, скоріш за все, на закордонну країну, яка за океаном. Ну, якщо ми беремо Луценка і переговори його ж кандидатуру погодили. Він не чіпав Бурісму, не чіпав. Тобто він фактично виконував вказівки. Можливо, в нього були конфлікти інтересів з Порошенко, я це не виключаю. Дивіться, по Бурісмі ж справи не закриті. По Бурісмі справи, які, ну, якщо ви так візьмете, от хабарі, які там давалися недавно, чи звинувачується, що це надавалося? Це ж по справам, які були ще при Луценка відкриті. Точніше, вони, мабуть, були відкриті при Шокіні. При Луценка вони не закривалися. Зараз хто виграє на виборів, ми тоді зрозуміємо. Якщо демократи, тоді закриються. Якщо республіканці, тоді не факт. Я вважаю, що взагалі туди залазити не треба. Але ж це об'єктивно, що треба, не треба, але ми вже там. І вже ми в топ-новинах і в Сполучених Штатах. Не лізьте туди. От воно вам нічого хорошого не дасть. Так, грець зі Сполученими Штатами. Мене цікавить корупція в Україні. Якщо ви з парламентаря не змогли якимось чином подолати її... Я зменшив в сфері, за яку я відповідав. Тоді доцільне питання. А якщо її подолати, як можна це зробити, якщо у нас такий вплив на генерального прокурора? Дивіться, значить, залиште генерального покою в спокої. Чи генерального прокурорша в спокої, так? Не все визначається, що Рябошапка. Дивіться, значить, не все визначається. Якщо ви спитаєте мене, як побороти, про корупцію, то треба тільки через одне йти. Це не боротися з наслідком з корупцією, а боротися з причинами. Де корупція виникає? Корупція виникає на декількох речах. Це державні підприємства, ну, там отак от все. Ні, тут ми бачимо, що корупція виникає зовсім в іншому місці. Це у взаємовідносинах України з іншою державою. Ні, ну це ви дивіться. І ми бачимо зараз, що якщо проаналізувати ці плівки, що корупція виникає саме на пості президента. Якщо ви вже тянете історію там розмову Байдена і Порошенка, ну там же ж, якщо не помиляюся, намагаються притягнути статтю, це державна зрада. Державна зрада. Дивіться, давайте ще раз. Є корупція. Просто немає продаж генерального прокурора у кримінальному кодексі. Ну, послухайте, це ви називаєте корупцією. Але корупція ж має визначення в кодексі кримінальному. Є корупція, є зловживання службовим становищем, є службова недбалість, є там державна зрада. Але ми в загальному це називаємо корупцією. Це неправильно. Добре, як ви вважаєте?
Є сам там державна зрада з вашої точки зору особистої? Немає? Немає. Цікаво. Аргументуйте свою позицію. А в чому державна зрада? Що Порошенко каже, що я буду міняти генерального прокурора? Порошенко не може міняти генерального прокурора. Конкретно там йшла мова за лобіювання американських інтересів. В якому історії? Щодо американського бізнесу, який в кавичках працює в Україні, не відбувалися кримінальні справи. Дивіться, ми тут розуміємо, що ці перемовини конкретно стосуються конкретних кримінальних справ так, України. Давайте так, ви кажете, хочу сказати, син Байдена працював у Злачевського. Злачевський робив погані речі. Проти Злачевського відкрили кримінальні справи. Шокін, наприклад, відкрив. Ви кажете, Байден там, типа, ла-ла-ла, звільни мені Шокіна, бо я тобі не дам мільярд цих доларів. Як кредитна гарантія. Приблизно те, що ви хочете сказати. Дивіться. Пішли по першій історії. Порошенко не звільняє, не призначає генерального прокурора. Це займається Верховна Рада. Більш того, де у нього фракція. А? Там, де у нього фракція. Там, де у нього була найбільша фракція, але це не була монобільшість. Це раз. Друге, якщо б не було заяви Шокіна про те, що парень, я ухожу, у вас по закону немає підстав під цю всю історію. Це два. Значить, зв'язані з тим, що ви хочете там сказати, що от Байден якби там купив собі відставку Шокіна, така, щоб закрити справи проти Злачевського, так воно не відбулося. Справи проти Злачевського не були закриті. Але ніхто не був притягнений до відповідальності. Дивіться, якщо не помиляюся, там Юрій Віталійович Лисенко, звичайно, краще цю історію розкаже, але вона приблизно була наступним чином сформована. Якісь справи передали на НАБУ, по якісь справам були заплачені податки, які справи підвисли. Тобто це називається, давайте так, це така сіро-темна зона, куди треба або дуже глибоко ниряти, або тоді не ниряти туди взагалі. Ваша позиція зрозуміла, і час нашої програми, на жаль, вичерпаний. Я думаю, що ми ще не один раз поспілкуємося. Дякую вам на ці теми, дальше. Такі і на інші теми. З нами сьогодні в студії був Олексій Мушак, депутат 8-го скликання. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!